У Луцьку 27 жовтня обрали голову Асоціації футболу Волині на наступні чотири роки. Ним знову став Віталій Кварцяний, який займає цю посаду з 2013 року. Про це повідомляє видання ВСН на посаду голови асоціації футболу Волині. Претендували два учасники: Віталій Кварцяний та Віктор Мацюк. За результатами конференції майже одноголосно головою асоціації знову обрали Віталія Кварцяного. За проголосувало 48 учасників конференції, а проти лише чотири.